У Сумському обласному терцентрі комплектування та соцпідтримки новий очільник. Ним став 50-річний полковник Валерій Васянович. Народився в Шостці, закінчив Харківське вище танкове командне училище. На початку війни служив у Чернігівській області. З 2023 року командир окремої піхотної бригади, нині керівник в обласному військоматі за наказом командувача сухопутних військ Збройних сил України.